Вітаю, в студії працює Інна Ребриш. Це спецвипуск новин Закарпаття на цю годину. Більше 500 тисяч євро стільки склала вартість допомоги для Ужгородського пологового будинку. У заклад охорони здоров'я в Ужгороді передали партію вантажу, серед якого 3 кувези для недоношеної малечі та дитяче харчування. Ще 3 доставлять інші медичні осередки, де буде нагальна потреба. Допомогу до Закарпаття надіслали із Італії. Саме зараз таке медичне обладнання дуже є доречне. Тому ми завдячуємо нашим представникам дипломатичних установ і надіємося, що ця допомога не остання і вона буде надалі до нас надходити. Допомога від почесного консула України в Італії. Тобто він в результаті перемовин з італійським урядом або там італійськими меценатами отримав можливість направити нам це медичне устаткування. Наразі ми будемо визначатися, тобто 3 з них залишаться в Ужгороді, по іншим ми визначимося, чи це поїде там в іншу область, чи воно залишиться просто в інших районах на території області. Це вже лікарі визначать між собою, розуміючи цю необхідність. Зараз на території області знаходиться дуже багато діток. У нас з цим є проблема. Я зустрічався буквально перед вами з представниками австрійського консульства, де також я просив і наголосив на тому, що на території області є дуже велика кількість діток і є проблема з дитячим харчуванням. Ми так прогнозуємо, що найближчим часом можуть бути певні ускладнення щодо його придбання. Тому проводимо перемовини з іноземними партнерами, а також відновлюємо ті контакти з тими підприємствами українськими, які знаходяться на території України, які направляли нам це дитяче харчування. Сьогодні до нас отримали ми вантаж з Італії, дуже важливий для нас, для наших діток. Це дитячі кювези, які необхідні нам для виховування вкрай недоношених дітей. В зв'язку з воєнною ситуацією до нас приїжджає багато жінок з різних регіонів України на різних термінах вагітності. І принесши певні ситуації в своєму житті, вони народжують передчасно. Тобто кількість передчасно народжених лялек у нас буде зараз більше. Цей вантаж нам передало 2 лікарні з Італії і завдяки почесному консулу міста Падави Італії. Ці вантажівці ще не розвантажили, є 3-4 палети дитячого харчування. Ми подивимось, чи воно підходить для діточок наших новонароджених. Якщо не підходить по термінам, по віковій категорії, то буде передано в дитячі лікарні Закарпаття і України. Близько 5 тисяч переселенців годують щодня. Ресторатори Ужгорода, небайдужі місцеві, волонтери та переселенці, які прибули до міста, з перших днів війни готують їжу для внутрішньо переміщених осіб. На базі закладу «Дельфін» діє гастрономічний батальйон Закарпаття, де всі переселенці щодня отримують трьохразове харчування. Готують та направляють обіди також для військових та прикордонників. Я приїхала 6-го. Звідки? З Краматорська. Як на чому добиралися? Чи важка дорога була? Дуже важка. Дуже важка. І рельси зривали. Ми приїхали, Ірпінь розбомбили. Ніна Федорівна із сльозами в очах згадує жахливі вибухи і обстріли у рідному Краматорську. Нині жінка в Ужгороді і почуває себе в безпеці. Втім, каже, коштів для харчування їй не вистачає, тож неабияк вдячна людям, які безкоштовно тут годують. Спасибо тим людям, які дають поїсти безплатно. Низький поклон. Пусть вони будуть живі, здорові. І спасибо мамам їхнім, що вони так виховали своїх дітей. На базі закладу «Дельфін» створили гастрономічний батальйон Закарпаття. Тут смачно. Звичайно, чого не можу сказати. Ті люди, які нам дали квартиру, у нас 3 сім'ї, на 6 дітей, 3 дорослих, нам сказали, що їдьте. Нам було незручно, тому що їдьте, ми для вас готуємо. Тому ми з задоволенням. Дуже смачно. І перше, друге, смаколики. Сьогодні якась піца була навіть. Дуже хорошо. Ми прийшли у Савине гніздо. Там нас зустріли, дуже гарно зустріли, дуже гарні люди. Вони нам допомогли із квартирою і вони допомогли нам з харчуванням. Дуже смачно. Сьогодні у нас суп, курячий суп, бульйончик. І нам дуже подобається те, що ми можемо покормити тут і дитину свою. І банош або ріс. Ми вибрали банош.
От. Дуже гарні люди, ми їм дуже дякуємо. З першого дня, як відомо, працює локація «Дельфін», яка взяла на себе основний удар по харчуванню. Там туди долучилися багато рестораторів, багато працівників закладів громадського харчування, які на території міста Ужгород працювали. І згодом міська рада почала фінансово підтримувати цей заклад, а з ними ми маємо тісний взаємозв'язок. За допомогою них також харчуються волонтери, які працюють на локації «Совине гніздо». В день тут працює близько 100 волонтерів, більшість яких – це саме переселенці з інших населених пунктів України. Ресторатори Ужгорода об'єднались і створили масштабне місце, де годують всіх, хто сюди приходить. Трьохразове харчування щодня з перших днів війни отримують близько 5 тисяч переселенців. Окремо направляють обіди для прикордонників, також у інші заклади міста, де розмістили внутрішньопереміщених осіб. Долучились до доброї справи близько 1000 небайдужих місцевих жителів, а також переселенців, які нині стали волонтерами. Я з Києва. Мене звуть Алла Кочерга. Ми тут готуємо всі разом бутерброди для тих людей, які стоять на, ну, десь там, на, ну, там, де немає де їсти. Так? Вони, да, тероборона, на границі люди поп'ють чаю, з'їдять бутербродик. Ви знаєте, сидіть і якісь думки там тебе, ну, ти почуваєш себе некомфортно. А серед людей це дуже добра енергетика, ми одержуємо друг від друга дуже багато тепла. І нам не страшно, нам весело. Роздаємо їжу, кухня готує, виносить нам сюди, ми роздаємо. Так, я приватний підприємець, взяла відпустку і тепер вирішила допомагати трошки. Готувати велику кількість їжі ресторатори мають змогу завдяки створеному благодійному фонду, куди всі бажаючі можуть надіслати кошти для купівлі продуктів. Велику частку їжі отримують завдяки волонтерам та гуманітарній допомозі із-за кордону. Організувалося це все 24 числа, 25-го. Як тільки почалось, тут зібралися ужгородські ресторатори і організували такий центр волонтерської допомоги по кормленню переселенців. І це все переросло в такой более областной масштаб. То есть у нас здесь, кроме того, что у нас здесь в середине кормится в среднем около 5000 человек, еще отправляется очень большое количество заказов, то есть на КПП. У нас в Ужгороде на КПП 3 точки, в ЧОПе 2, на Селманцах 1, на ЖД вокзале в ЧОПе и на Ужгородском вокзале в Ужгороде. То есть большое количество идет еще отправок, кроме того, что здесь готовится. У нас здесь работает большое количество волонтеров. У нас сейчас есть волонтерский список, где мы записываем, какое количество людей готово выходить на работу. Это на сегодняшний день около 1000 человек, то есть которые просто пришли, записались и готовы здесь помогать. Люди на своем собственном транспорте возят заказы, которые отсюда уезжают на другие точки. И, ну, задействовано каждый день в работе около 100-120 человек. То есть это грузчики, есть у нас отдельная линия, которая делает бутерброды в очень больших объемах. Кухня, уборщицы, менеджеры, официанты, бармены. То есть очень большое количество людей здесь задействовано. Фрукти, овочі, звичайна питна вода та одноразовий посуд. Також гречка, якої наразі в дефіциті. Це список того, що гостро потребують у гастрономічному батальйоні Закарпаття. Долучитися до доброї справи та допомогти тим, хто потерпів від війни, може кожен за адресою місто Ужгород, Київська набережна, 3. У Мукачеві ще на місяць до 1 травня відтермінували підвищення тарифів на воду. Про це йдеться у повідомленні Мукачевської міської ради. У зв'язку з ситуацією в країні підвищення ціни поки не відбудеться. До 1 травня місцеві жителі сплачуватимуть за воду за діючим тарифом – 28 гривень 69 копійок за 1 метр кубічний. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Мукачевської міськради. Зрозуміло, що в цей час людям і так важко платити за воду, а піднімати тарифи зараз, думаю, не на часі. А щодо сплати, насправді від початку війни дійсно в нас суттєво впали платежі за водовідведення, водопостачання. Це можна зрозуміти, тому що у людей якби зараз трошки інші хвилювання, ну, про якісь інші свої турботи, і, напевно, десь комуналка відходить на другий план. Але все ж таки ми б хотіли попросити мешканців Мукачева, в кого є змога,
хто має можливість старатися сплачувати вчасно за водопостачання, тому що фактично ми працюємо, наші працівники ходять кожен день на роботу. Для нашої безперебійної і стабільної роботи нам потрібно також матеріали, якісь обладнання. Нам це ніхто безкоштовно не дає. Тому ми зараз вже відчуваємо суттєвий брак коштів. Тому дійсно хотіли б звернутися, хто має змогу, можливість, то сплачувати за воду, щоб ми могли забезпечувати безперебійне водопостачання. 50 дітей та жінок, котрі, рятуючи життя, вимушено переселилися на Закарпаття, відправили у курортну зону в Болгарію. Створили таку можливість завдяки українській громаді Болгарії, зокрема Ользі Пчолкіній. Болгарії передусім зосереджені на комфорті, спокої та психологічній підтримці українців, котрі прибувають до країни. У Мукачеві додали ще один рейс до словацького кордону. Автобус вирушатиме від СНАПу до пункту пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке о 14-й годині. Першим додатковим рейсом до кордону уже поїхали 62 вимушених переселенців. Загалом щодня з Мукачева до кордону автобуси прямують о 8-й, 10-й, 12-й та 14-й годинах. З розкладом маршрутів можна ознайомитися на офіційних вебсайтах Мукачевської міськради. Закрите небо над Україною – з таким проханням духовні лідери Закарпаття звернулися до міжнародної спільноти. Міжконфесійна Духовна Рада Закарпаття направила звернення до світових лідерів та країн-членів НАТО для забезпечення безпольотної зони над Україною. Відповідний документ підписали всі лідери конфесій Закарпаття. Закарпатський гурт «Без обмежень» презентував кліп про опір українців-окупантам. Кліп на композицію «Воля» гурт «Без обмежень» презентував на своєму ютуб-каналі. «Ми всі єдина нація, у нас є те, чого немає і ніколи не буде у них – бойовий дух та єдність. Ми переможемо спільними зусиллями. Слава Україні та Збройним силам України!» Так прокоментував нову пісню лідер гурту Сергій Танченець. Вітер в горах, дерева гне. Нас сігнути йому не під силу, бо до цілі нас стрімко несе воля духу нашого сила. Бий за спинами барабан, грій нам душі віри багаття, слабкі стане силою нам. Грайте сурми, співайте браття. Це всі події о цій порі. Наступний спецвипуск дивіться вже о 15:30. На все добре.